Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку», тому що до нас знову завітали гості. Ура! І ми раді вітати наступного нашого зіркового гостя. Це Олександр Алєксєєв, відомий ранок. Співак, добрий актор, а віднедавна і актор-каскадер. Ну, акторка. У своєму жанрі, і ми, зокрема, про цю тему якнайбільше сьогодні з тобою захочемо поговорити. Привіт. Я просто перед кадром запитував, чи згадувати про твої попередні в плані представлення, знаєш, бо я думаю там. Тому от, власне, запитаю, думаю, привіт. Привіт. Всі прокинулись. Ліричний відхід можемо завершувати. Друже, ми знаємо, що, зокрема, ти після активної кар'єри співака, зокрема, і зайнявся і зйомками у фільмах, але ти чудово це поєднав, тому що усі слідкували, особливо за твоїми соціальними мережами, як ти чудово тримаєш себе у формі в спортивному плані, і ти собі зрозумів, якщо я такий класний, підкачаний, чому б мені не стати каскадером, актором-каскадером? О, тут вже зовсім інша ситуація складається. Насамперед, я був спочатку актором, а тоді займався музикою. Mm-hmm. Музика це була після навчання, після університету. Але 5 років з 2007 року я віддав акторській кар'єрі, створенню акторської кар'єри, навчанню саме. От. А каскадерство – це якби доповнення до акторської діяльності. Mm-hmm. Тому що ти повинен розвиватися, ти розумієш важливість українського кіно і українського кінематографу, що це потрібно, і потрібні нормальні актори, які можуть працювати і так, і так, і так. Плюс я ще займаюся постановками бойових сцен. От саундтрек до фільму «Король Данило», постановка, яку ми робили на горі Бона, там середньовіччя, ми билися на мечах. Це все було створено у нас в Тернополі на базі клубу «Характерник». Зібралися бійці, вони не були акторами, але вони були спортсменами. Їх потрібно було навчити стати каскадерами і акторами. Тобто актор і каскадер – це та людина, яка все важке перетворює в легке, а все легке перетворює в красиве. І тоді глядач дивиться і насолоджується цим і думає, як вони це роблять. Так, я, ух ти, як вони це роблять? Я би також взяв меч, рука впала. От. А фізична форма, вона, мені самому подобається тримати себе у формі. Постійно ти в тонусі, постійно нові ідеї, кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. З самого дитинства мене батько навчив, що потрібно займатися спортом і не пити, не курити. Основа. Я зараз це передаю майбутнім акторам, які навчаються в наших тернопільських медійних школах. І от нещодавно я повернувся тільки з кінотабору, в якому ми також проходили дуже багато цікавих речей. А чого саме ти навчаєш дітей? І взагалі, як тобі з дітьми працюється? З дітьми мені працюється. Я з дітьми працюю вже дуже давно. Але кожна дитина, як і кожна людина, вони мають свої певні темні сторони. І, наприклад, от тут проаналізую табір. Мені страшенно сподобалося по тій причині, що попалися дуже хороші діти, розумашки, люди, які вміють слухати і вміють працювати. Mm-hmm. От. І ми таким чином добилися максимального результату. Відзняли той матеріал, який потрібен, хоча дітки ставали там і в 5-й ранку, потрібно було зробити зарядочку, потрібно було підготуватися, вивчити текст. І це все за 7 днів ми відзняли повну серію короткометражного фільму. А ви розумієте, що на короткометражний фільм потрібно маса матеріалу. От. Але кіностудія The Best Production з цим справилася. Скажи, як стають, зокрема, акторами, як стають акторами-каскадерами? От, фактично, треба ще довчатися, можливо. Так. Я знаю, що ти маєш профільну освіту, але після, на що потрібно найбільше акцентувати увагу, які елементи потрібно знати якнайкраще? Це небезпечна робота, це травматична подекуди робота, так? Розкажи про цю особливість. Дивіться, сам університет, він перевірив мене на любов до цієї професії чи відразу.
Виявилося, що я це люблю, і це близьке мені по духу. Далі починається саме навчання. Після закінчення університету ти накопичуєш базу, складаєш все докупки, щоб зрозуміти, яким ти хочеш бути. Так, потім ти слідкуєш за хорошими акторами. Наприклад, в соціальних мережах я слідкую за великою кількістю голівудських акторів, тому що Голівуд – це місце, звідки починається. Фільми, які дивилися ми, фільми, які дивилися наші батьки. Тобто дуже давно він вже працює, і від них можна цього позичити. Як складається мій робочий день? Наприклад, я сам для себе тренер. Тобто я навчаюся, потім відпрацьовую. Насправді це дуже важко, тому що ти повинен постійно тримати себе в тонусі і в дисципліні. Сьогодні у мене, наприклад, одна постановка у Збаражі, готується фільм «Казка», також «Fresh Production» будуть знімати на території у нас. І наших реконструкторів запросили у фільм. Але вони являються реконструкторами. Тобто вони вміють битися, але не вміють відігрувати це все. А фільм – це правильний відіграш і мінімальна сила удару. І пізніше у мене починається гімнастичний зал. Це падіння, це трюки, це постійні бійки, постійно оце все. Потім, наприклад, верхова їзда. У мене там тиждень спланований. Верхова їзда, володіння холодною зброєю. Я метаю сокири, метаю ножі. Потім вмію працювати шаблею, мечем, всякими такими речами. І якщо ти цього не любиш, оце секрет, оце кульмінація. Якщо ти цього не любиш, ти ніколи не будеш цим займатися. Тому що це не та річ, яка оплачується кожноденно. А більшість українців тяне, бо потрібно заробляти. І тільки ти виїжджаєш на певну локацію, так, відзнялися і знову тренування. Відзнялися у фільмі і знову тренування. Постійно така робота. Не любиш – не зробиш. Насправді, ти згадав про сокира, меч, ножі. Чи були якісь травми під час постановки, під час тренування? Так, бувало так, що їй потрібно з сокири тікати. Ти кидаєш сокиру, вона відбивається, наприклад, від дерева і летить в тебе. Бували такі речі. Згадаю один випадок на знімальному майданчику. Ми тільки пробували, ми тільки вчилися. І в той момент було дуже багато травм. Так виходилося, що ми і мечами по голові били один одного, і по руках. Ви можете собі уявити, холодно, там, наприклад, -7, так ще сніжок лежить, і ти металом б'єш по пальцях. Можете собі уявити, наскільки це боляче. І знову ж таки, не любиш, ти кинеш той меч, зберешся і підеш додому. Скажеш, та для чого мені це все? Я не люблю цього, я не хочу більше так. Пішов. І коли ми знімали нещодавно кліп Андрія Підлужного, цей на військову тему, чекайте, дайте Боже пам'яті, як «Падаючи на сніг», правильно. І ми також знімали сцену, було холодно, я в одному бронежилеті, там футболка і бронежилет, потрібно падати на сніг, і ти знову ж таки падай на сніг. Отут найбільш травм... Скільки разів падав? Та разів, я не знаю, 50. Мені, знаєте, так падаєш, і деколи падаєш неправильно, бо потрібно деколи, треба правильно падати, а якщо далі тебе бере камера, потрібно просто падати. І ти вистрибуєш, падаєш на спину, дихання забирає, а ще оператор не сказав «стоп». І ти такий задихаєшся на цьому снігу. Тобі є вже улюблені люди, з якими тобі приємно працювати там на знімальному майданчику, твій топ-режисерів, топ-операторів, з ким комфортно? Наприклад, мені дуже подобається в Тернополі, я скажу, мені страшенно подобається працювати з Тетяною Фірташ, яка створила медіашколу у Тернополі, і вони дуже активно працюють над розвитком кіно, так, і над розвитком дітей у кіно, тому що це єдине місце, де настільки
круто розвивають дітей, готують до кіно. А дитяче кіно – це дуже важко. От. І Іван Заставецький – це людина, яка знімала фільм «Наш Тернопільський», «Наш Тернопільський», «Тернопільський». Можливо, «Усі разом»? Ні, не цей? Ні, усі разом знімала Тетяна Фірташ. А... тобто, Іван, я скажу інакше, він також страшенно круто розвивається у кіноіндустрії. Він це все готує, він це все навчається. Він так само, як і я, кожного дня навчається, і я бачу прогрес, і мені страшенно приємно з ним працювати. Це людина, яка надихає мене творити кожного разу все більше. Така запальничка своєрідна. Так, так, оці люди, мені страшенно подобається. Так само Леонід Бецюра, так, людина, яка допомагає постійно. Наприклад, потрібно це, хлопці, допоможемо. Потрібно це, хлопці, допоможемо. Туди, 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 туди. Людина завжди нам рада і завжди підтримує. Це страшенно. Бачиш зараз розвиток українського кіно, так як зараз говорять в мас-медіа стосовно того, що от в останні 3 роки та, ми маємо набагато більше знятих фільмів, ніж попередні 25. І для акторів є більше можливостей. Так. Як особисто ти, як актор, відчуваєш, що теперішній підйом українського кіно, так як говорить статистика, про кількісно і якісно те, що відбулося в останні 3 роки? Твоя оцінка, твої судження? На даному етапі я бачу, що всі мобілізувалися, всі зібралися і готові працювати над створенням українського кіно, тому що це нереально важливо для нас. Відбувається ситуація, відбувається війна на сході України, так, потім відбувається інформаційна війна. І скільки наших дітей, скільки наших людей, які знаходяться в менших населених пунктах, села, містечка, не мають можливості навіть виходу в інтернет, вони не мають. І вони дивляться телебачення, дивляться телевізор свій, і там транслюються російські серіали, так? І ми повинні це все витіснити, ми повинні створити своїх героїв, ми повинні українцям дати українське, дати українських героїв. Тому я знімався у фільмі недовго, але знімався. Я «Король Данило». Я хотів створити образ, від якого діти будуть його наслідувати. Ти український герой наш. Український наш герой. Він стоїть, пам'ятники знаходяться у багатьох містах України. Але як говорять про нього, візьмемо навіть наших тернополян. Ідемо зустрінемося біля коня. Так? І ніхто не знає. Ще кажуть Іван на кобилі, насправді. Іван на кобилі. Є такі смішні речі, але коли я почав дізнаватися більше про короля Данила, я зрозумів, що це велика людина, яка об'єднувала Україну, яка поєднувала це все-все це. Я 7 місяців готувався до цієї ролі, щоб створити хороший образ, з якого будуть брати приклад. І ми створюємо свого героя. Ми створюємо людину, до якої будуть тягнутися. Не треба шукати. І уявіть собі, дитина переглянула фільм, який їй сподобався. І вона цю історію у школі вже читає зовсім по-іншому. Вона знає, хто він. Вона, та це ж цей фільм. Ух ти! А може дітям в школі їй потрібно показувати цей фільм, а не читати? Потрібно. Так набагато легше сприймається. І малята дивляться, от зараз я працюю над тим, щоб знімати там дитячі фільми для дітей українською мовою з українською історією. Тобто потрібно їм давати цю інформацію з іншого боку. Тому що оця інформаційна війна, яка на нас насувається все більше і все більше, все більше, потрібно давати їй відсіч і назад. Нехай самі тобі сам граються своїми цими. А ми маємо мати своє. Українець має мати свою вишиванку, а не чужу. Говорячи про героїв, так, ми в Олександра Назарчука запитували, про яку роль масштабну він особисто мріє. Яка у тебе мрія стосовно того, що б ти хотів зіграти таке масштабне в своєму житті? Масштабне у своєму житті? Створити образ, який буде надихати людей жити в Україні і бути українцями. І читати більше, дізнаватися більше саме про таких людей. І наслідувати своїх, розвивати своє, а не шукати де-інде. А я конкретно запитаю, запропонували ви тобі зіграти роль Степана Бандера? Зіграв? Так. Конкретно відповів.
А чому ні? Це людина, яка боролася. Сашко, я ще хочу запитати стосовно теми, яка також стосується зараз змін в українському кіно. Прийняли закон про нововведення українського правопису. І ми бачимо багато моментів. Зараз дійсно українського кіно стало дуже багато, але інколи, зокрема в соціальних мережах, люди писали про те, що мова акторів буває занадто рафінованою. Занадто літературною. Коли, знаєш, от ми з тобою от говоримо зараз тут, там, ти знаєш, як вірю, не вірю, знаєш, ніби що от, там, в тому-то періоді, ну, не могли казати, там, Ірину візьми мою прекрасну руку і підемо, і так далі. Як твоя, зокрема, думка і ставлення до... Чи може, наприклад, людина відповідно до своєї ролі розмовляти, ну, не скажу суржиком страшним, але принаймні вживати якісь, не говорити що, а принаймні шокати, як мінімум. Дивіться, в цьому полягає професіоналізм. Так, наприклад, я скажу зразу прикладом, тому що у мене багато практики і трішки менше теорії. Так я вихований, мене так виховав В'ячеслав Антонович Хім'як в себе на курсі, що 70% теорії, практики і тільки 30% теорії. Тобто, я нещодавно працював над дубляжем стрічки «Усі разом». Це, можливо, найбільший обсяг роботи, який, я не знаю, можливо, навіть в Україні такого немає. 38 учасників, які мають текст. І 31 сцена, 28 сцен, 20, 12, 15 сцен були. І ми працювали з 26 січня по 17 травня. Ми працювали над дубляжем кожного дня по 6-8 годин. І я, працюючи з дітьми, підлаштовуюся під них. Наприклад, вони говорять діалектом, тернопільським діалектом, так? Є фрази, є слова. І я спочатку пробував це поміняти трішки, так? Але потім зрозумів, що це частина їхньої культури, частина їхнього часу. І в цьому може бути фішка. Так. І якщо поміняти ці фрази, якщо поміняти от звороти, якщо поміняти слова місцями, получиться не те, взагалі не те получиться, не той настрій. А потрібно підлаштовуватися під той час, потрібно підлаштовуватися під тих людей. Розумієте? Так само, якщо, наприклад, середньовіччя, то вони не можуть говорити, що чуєш, а? Розумієте? Ну, такі речі. Потрібно... Тут вже перевіряється професіоналізм. Чи ти вивчаєш це? Чи ти копаєш? Чому я готувався 7 місяців? У мене борода взагалі не росла до цього фільму. У мене волосся було коротеньке. Ви знаєте, так само, зачіска була десь похожа, як у тебе. Я був дрищ. І я... Але пам'ятаємо цей ефір, до речі, це був перший ефір твого ранку, здається, в цій студії. Так, і я після цього, коли мені запропонували цю роль, я почав готуватися, я почав вивчати. Я цілими днями тренувався, готувався, а вночі я вивчав інформацію. Як там спілкуються, як в той час спілкувалися, які люди були, так? Як вони жили, яка в них культура була. І від цього ти вже відштовхуєшся і створюєш. От, все важке спочатку легким, а легке красивим. Ти повинен перенестися у той час, щоб перенести глядача туди. Ви любите фільми, коли ви сідаєте і вас просто поглинає той час? Оце дуже круто. Друже, насправді ефірний час в нас вже добігає до свого завершення, але наостанок. Заговорили. Топ-3 фільми особисто від тебе, які має побачити кожен, хто нас зараз дивиться. На твої. Ну, друзі, Чорнобиль це. Це ух ти. Оце атмосфера. Серіал. Це серіал Чорнобиль. Ух ти. Чекайте, в мене просто дуже багато хороших фільмів. Останній, який я дивився, це. Джонні Депп і Анджеліна Джолі. Турист. Турист. Так, дуже крутий фільм. Раджу переглянути. Як одним словом, люблю Квентіна Тарантіно. О, ще це друга людина, яка любить Квентіна Тарантіно. То перший був Назарчук? Назарчук.
У вас багато спільного. Ну, Квентін Тарантіно, він от цей, як ці, «Мерзенна вісімка» фільм. Мені страшенно подобається оця атмосфера, мені страшенно подобається цей початок. У мене є море, море фільмів, з яких я беру приклад, з яких я стараюся взяти максимум. От, тому я не можу зараз всі згадати і сказати вам. Ну, принаймні, топ-3 ми почули. Топ-2. Один серіал. Що Чорнобиль на чійному місці. Ми тобі дуже дякуємо за те, що ти до нас завітав. Ми бажаємо тобі класних зйомок, вдячного глядача, повних залів і всього найкращого. Нехай тобі працюється на розвиток українського кінематографу як найкраще. Дякуємо. Дуже дякую.